Сотні вантажівок довкола об'їзної дороги Ужгорода утворили чергу протяжністю в декілька кілометрів. Черга тут вже більше тижня. Водії вантажівок, аби перетнути українсько-словацький кордон, чекають по 5, а дехто навіть 7 днів. Як самі розповідають, для них подібні ситуації вже звичне явище. Однак так довго на кордоні ще не стояли. Не знаю, чому так довго. Тут дуже багато машин з лівої сторони ці дні їхало. Сьогодні от не їду, так вроді доїхали більш-менш. Зараз 4 сутки вже. 4 сутки зараз я вже тут стою. І ніяких умов нема, нічого. Ні води, ні туалету, нічого нема. Минулі рази менше черги були. Тепер то взагалі, страхіття Боже. Такі черги, що з п'ятниці, машина стоїть з п'ятниці. Таке скупчення транспортних засобів прикордонники пояснюють закінченням відповідних дозволів українським та російським водіям для вантажних перевезень в Польщі та Угорщині. Тож єдиним транспортним коридором до країн ЄС залишилась Словацька Республіка. Причина накопичення транспортних засобів на виїзд з України одна. Це те, що у українських і російських фірм-перевізників закінчились дозвола, які видали їм на весь рік. Польські дозвола, в мене увазі. Тому вони вимушені купувати словацькі і їхати на Словакію, так як вони коштують в рази дешевше. Для порівняння, словацький дозвіл коштує 57 євро, а польський – від 300 євро і більше. У свою чергу прикордонна та митна служба за останній тиждень працює в посиленому режимі, намагаючись оформити якомога більше вантажівок. Однак, якщо з української сторони оформлення та огляд вантажу займає близько 40 хвилин, то в словацьких колег воно забирає куди більше часу. Причина цьому – проходження вантажу через рентген-сканування. По діючим європейським правилам, кожен завантажений транспортний засіб, який слідує з вантажем на території Євросоюзу, проходить процедуру сканування. Відповідно, це пов'язано з певним часом, який необхідний для здійснення цієї процедури. І в середньому, як і в попередні місяці, суміжна сторона приймала десь порядка 80 до 90 транспортних засобів за робочу зміну, тобто біля 200 за добу, що нижче пропускної спроможності митного поста. На сьогоднішній день у нас забезпечені всі умови для того, щоб прискорити і здійснити пропуск в максимально стислі сроки транспортних засобів, однак знову ж таки, це пов'язано з суміжною стороною. За останні дні пропускна спроможність пункту пропуску збільшилась на 30%. Це пов'язано із застосуванням словацькою стороною додаткового мобільного сканера. Однак навіть такі заходи не можуть забезпечити розвантаження митного посту. Згідно із підрахунками прикордонної служби, зранку понеділка в черзі стояло орієнтовно 290 вантажівок.